Зараз ви бачите світлини про те, як хлопці збиралися на ротацію, яких проводжають дружини, яких благословляли. І дякую Богу, що вони отримали це благословіння, бо Божа рука була поряд з ними. Я їхала з Києва. Я розкажу вам те, що знаю я. Я їхала з Києва і їхала я до хлопців. Везла я допомогу. 28 числа в 10 ранку до мене призвонив комбат позивний 33 і сказав: «Маріна, не їдь до нас, почекай, ми виїдемо, тебе зустрінем». Буквально через 7 хвилин позвонив мені комбат Грач, який також сказав: «Маріна, не їдь до нас, ми виїдемо, тебе зустрінем». І я в цей час в Артемівську вигружала медичне обладнання, яке, на жаль, потім стало у нагоді, бо це обладнання врятувало багато життів. Бо начались страшні хвилини, страшні години, страшне почуття, яке рвало душі нашим хлопцям, рвало душі нашим дружинам, які телефонували, які намагались дізнатись, що відбувається, бо інформації по телебаченню не було, інформації в мережі не було, інформація сходила через Фейсбук, яку надавала я. Іншої інформації була заборона. Ви зараз бачите, це повчався Вуглегірськ. 28 числа о 10 ранку ми зідзвонили з хлопцями. І буквально за годину сталося неймовірне. За годину світ перевернувся з ног на голову. Тому що через годину до мене зателефонував один і другий комбат. І сказали, що штаб АТО не виходить на зв'язок, що зв'язку не існує, що вони в щільному кольці. Я почула, що йдуть потужні постріли, настільки потужні, що в мене відбувалося воно в ухі. І я спросила Грача, що відбувається. Він сказав: «Ми в оточенні, якщо можеш що-небудь, зроби». І поклав слухавку. Що я могла зробити? Я жінка, я волонтер. Що я могла зробити, якщо ніхто не виходив на зв'язок? Але я розуміла, якщо в них стріляють танки, їм життя залишилось 7 хвилин. Танкові бої довго не йдуть. І я дуже вдячна. Я дуже вдячна нашому братерству волонтерському. Бо коли я почала обзвонювати по кабінетам, в високих ешелонах, мені коробили мене обіцянком, а допомогу не обіцяли. І я позвонила до волонтерів, до сестер і братів своїх. І сказала, що в мене горе. І сказала, що мені треба допомога. Я пояснила, де це відбувається. Я пояснила, яка. І мені сказали: «Маріна, давай нам квадрати. Ми будемо рятувати хлопців, бо подмоги вони не побачать». Я зателефонувала комбату позивний 33 і сказала: «Саша, дай мені квадрати». Він не зрозумів одразу, які квадрати. Я кажу: «Дай мені квадрати для арти». Він сказав: «Я не розбираюсь в цьому, у мене інший напрямок». Я сказала: «Шукай Грача, бо я не можу йому дозвонитися». І потім до мене вийшов на зв'язок Грач. Я його запитала: «Ромка, дай мені квадрати». Він мене три рази перепитав, які квадрати. Він не міг зрозуміти мого питання, бо я не військова, я не розбираюся в цьому. І я задаю такі питання, як він професійний, військовий, не міг зрозуміти, навіщо я жінка його про це питаю, але він мені їх дав. Дав, щоб я від нього відчепилася, бо в нього йшли бої, бо він не знав, хто вижив. Бо відбувалась м'ясорубка, і ми відкрили вогонь артилерії. Коли ніхто цього не чекав, коли ніхто цього не знав, ми це зробили. Ми
волонтерське братство відкрили вогонь і почали рятувати наших хлопців. Це були страшні часи. Кожну хвилину я зідзвонювалася з хлопцями. За щитані секунди, хвилини, години я навчилась розбиратися, що таке улітка, що таке висота, куди коректувати вогонь і яким чином відбувається. Я розуміла, що хлопці розбились на групи. Це все відбувалося в приміщенні, які ви бачите, які горять. Це наслідки того, що ми обстрілювали. В приміщенні інтернату там не було підвалів. І хлопці були як на ладоні, єдине, що їх рятувало, це потужні широкі стіни. Бо з трьох сторон їх розстрілювали танками. Вони не чули один одного, вони гуділи голови. Були бійці, які розуміли те, що це останній час їх життя. І він не брав зброю у руки, поки не вип'є каву, бо він розумів, що ця кава остання. Ніхто із них не очікував, що у них вдасться подолати, але вони тримались. І найстрашніший дзвінок в моєму житті відбувся в 16:50. Ці години в мене записані на папері. Бо коли мені грач передав квадрати, я подивилася, я зрозуміла, що це квадрати, де знаходяться вони. 70 людей, живих душ, прийняли рішення визвати вогонь артилерії на себе. Я вам розкажу, щоб ви розуміли, якщо в мене в руках буде лимонка, маленька граната, і я видерну чеку, то в радіусі 35 метрів ви всі будете поранені. Ніхто не залишиться нормальним. А тепер уявіть, що таке визвати вогонь арти на себе. Це людей нема. І в 16:45 грач передав мені квадрати. Я поклала трубку. Подивилася і перезвонила до нього і перепитую. Я говорю, грач, ти розумієш, що ти мені дав? Він каже, да, я підтверджую квадрати. Я говорю, грач, ти не помилився? Він каже, я наказую. І поклав слухавку. Вони прийняли рішення померти. А знаєте чому? Тому що проти них пішли чорні берети. Це потужна людська зброя ворога. Це люди, які вміють тільки вбивати. У них така робота. А хлопців наших було 70 душ, а проти них пішли 2028 числа. Розвідка докладувала, скільки йде техніки на них. І всі ці дані, яка розвідка скидувала на мене, я смс-ками відправляла грачу. І він на 100% знав, що вони не вистоять. І до них близько підійшов ворог. І що мені залишалось? У мене було два вибори. Перший вибір. Вони попадуть в полон і їх закатують. Інше – відкрити вогонь і похоронити своїх побратимів. Я не стала робити вибір. Я віддала все руки Бога. Я слабка жінка, я не можу робити такий вибір. У мене є командири, які дали цей наказ, який я виконала. І ми відкрили цей вогонь. І дощ смерті полився на наших хлопців. І смерть кожному з них заглянула в очі. І смерть кожного з них обняла і почала танцювати свій смертельний танець, уносячи наших хлопців на той світ. Ми відкрили вогонь по ним. Вогонь почався.
вогонь почався. Але ви знаєте, кожну хвилину, коли мовчав телефон і я чекала дзвінка від грача, для мене хвилина тягнулась годиною. Кожне серце, яке билось там, в Углегірську, відбивалося молотом в моїй голові. Але роздався дзвінок, і я почула його голос. І я зрозуміла, що вони живі. І я зрозуміла, що сталося диво, це те, що я кажу, сила нашої землі. Запам'ятайте, жінки, у нас неймовірні чоловіки. Вони можуть боронити нас, коли їх тільки 70, а проти них 2000. Вони вціліли і залишились живі. Вони були, звісно, пом'яті, подьоргані, але вони були живі і тримались далі. 29-го числа продовжувались бої, 30-го числа продовжувались бої, весь цей час вони тримались. Я знала через Мазая і Льо, які приїжджали, вивозили поранених, хто живий, хто не живий. Ну, 100% інформації не було, коли я спілкувалася з грачом і питала, скільки загинуло, він казав, достатньо, бо він рахував всіх, і 13-й бат, і інші хлопців. Коли я зізвонювала з тройкою, з восьмеркою, вони казали, ми відтягуємо удар на себе, але у нас не вистачає сил. Коли пішов підрозділ Донбас рятувати їх, вони втрапили в засідку і вони не змогли пробити щільне коло оточення, там, де тримались хлопці. Але хлопці були як заноза у ворога, тому що саме хлопці не давали пройти шляхом, який йшов напряму на Дебальцево. Це єдина була дорога, яка зв'язувала ці два міста. І саме наші хлопці, саме ці 70 душ тримали оборону неймовірними зусиллями, і вони втримували цю оборону. Коли Київська Русь намагалась пробитися до них 30-го числа, її розбомбили на Дебальцевському хресті, і я тільки зустрічала хлопців поранених в Артемівську. Я залазила в морг і шукала по обличчям, намагалася.